мої вітання, шановні глядачі. Як завжди у цій порі, в прямому ефірі ви дивитесь щотижневик крапки над «і». Я Федір Бондар. Протягом найближчих 50 із невеличким гаком хвилин ми разом з вами згадаємо основні події цього тижня. Події важливі для області, для всієї країни, можливо, трошки торкнемося і міжнародних подій. Але про все це трохи згодом. Розпочинаємо ми традиційно стисло про основні події цього тижня у калейдоскопі. Понеділок, 28 листопада. Не секрет, що зима для комунальників та дорожників Миколаївщини зазвичай настає зненацька. Саме для того, аби нагадати місцевим керівникам про їх відповідальність за функціонування ввірених підрозділів та регіонів, голова облдержадміністрації Олексій Савченко вирішив особисто перевірити готовність районів до негоди. Розпочав з Первомайщини. Незважаючи на пріоритетність децентралізації, її механізм ще не повністю відпрацьований і не всі новостворені об'єднані громади мають однакові перспективи. На допомогу їм організовано круглий стіл за ініціативи Фонду розвитку міста Миколаєва. Хто сказав, що вчителі нудні та несучасні? Фінал міського педагогічного конкурсу «Нове ім'я 2016» довів протилежне та показав вчителів з іншого боку. Загалом за 18 років учасниками конкурсу стали понад 300 талановитих педагогів. Вівторок, 29 листопада. Представники всеукраїнських народних рухів, громадські та волонтерські організації в Миколаєві почали об'єднуватись в єдиний рух «Оборона». Про намір створити таку організацію в місті говорив голова Миколаївської облдержадміністрації Олексій Савченко ще під час призначення на посаду. Допомога українським військовим може бути різною – від амуніції до теплого, власноруч зв'язаного одягу. В рамках проєкту «Подаруй тепло захисникам» відбувся майстер-клас із виготовлення жилетів в'язальним гачком. Другий етап відкритого обласного конкурсу «Енергія-2016» відбувся в Миколаївському обласному інституті післядипломної педагогічної освіти. Учні 5-11 класів представили журі свої роботи з енергозбереження та енергобалансу. Як захистити та реалізувати права інтелектуальної власності, розповіли миколаївським студентам в одній з найбільших бібліотек міста. Захід приурочили до 135-річчя обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олексія Гмирьова. Середа, 30 листопада. Підбито підсумки щорічного обласного конкурсу «Волонтер року». Організатори заходу поєднали два свята – День волонтера та Міжнародний день людей з обмеженими можливостями, адже в роботі волонтера вони тісно пов'язані. Значна увага приділяється і реабілітації учасників антитерористичної операції. Всі знімки зроблені на мобільні телефони та непрофесійні фотоапарати. Всі експонати з особистих архівів військовослужбовців, учасників АТО та волонтерів. У Миколаєві відкрилась унікальна виставка непрофесійних фотографій «Наші». У Миколаївській обласній бібліотеці для юнацтва відбулася читацька конференція, присвячена 90-річчю від дня народження відомого письменника та громадсько-культурного діяча Олеся Бердника. Четвер, 1 грудня. 79-та Миколаївська окрема десантно-штурмова бригада відзначила 37-й день народження. Військова частина, яка вважалася однією із зразкових у мирні часи, здобула славу, захищаючи Україну від російської агресії. Традиційно 1 грудня, в день проведення всеукраїнського референдуму, що підтвердив незалежність нашої держави, відзначає день народження перша українська гімназія імені Миколи Аркаса. Підбивають певні підсумки роботи і навчання, відзначають тих, хто цього заслуговує. Відкрита акція до Дня солідарності з ВІЛ-інфікованими відбулася в торговельно-розважальному комплексі «Сіті-центр». Громадські організації та центри допомоги людям з певними залежностями пояснювали, чому не варто ставитися з острахом до людини через ВІЛ-позитивний діагноз. П'ятниця, 2 грудня. До Всесвітнього дня людей з обмеженими фізичними можливостями у Миколаївській спеціалізованій загальноосвітній школі-інтернаті номер 6 відбулось інтерактивне дійство «Світ глухих. Доторкнись до мрії». Вихованці закладу вчили гостей створювати красу своїми руками. До Міжнародного дня волонтера, що відзначатиметься 5 грудня, в обласній державній адміністрації відбулося нагородження колективів волонтерських організацій за активну громадянську позицію та відданість своїй справі. 225-ту річницю відсвяткував Миколаївський військовий госпіталь. Історія його почалася ще із часів російсько-турецької війни. Вітали колектив закладу в обласному палаці культури.
Опалювальний сезон розпочався, а терпець урвався. Батьки юних плавців штурмували басейн Палацу спорту Миколаївського обласного управління з фізичного виховання та спорту, адже він не працює вже півтора місяці. Субота, 3 грудня. Саме 3 грудня в Україні відзначається Міжнародний день інвалідів. З цієї нагоди традиційно адміністрація Заводського району Миколаєва приготувала для особливих дітей концертну програму. Змішані єдиноборства набувають все більшої популярності в Миколаєві. Сприяє цьому активність наших спортивних організацій, що практикують та поширюють напрямок ММА. Участь у черговому турнірі взяли бійці з 6 країн Європи та Середньої Азії. У Миколаївському зоопарку відзначили день народження білого ведмедя. Вітали іменинника не тільки працівники відділу хижаків. Зустрічав свято нанук в компанії трохи старшої супутниці Зефірки. І тепер про все це докладніше, принаймні про багато що з того, що ви щойно почули. 79-та Миколаївська, 79-та, ще донедавна аеромобільна, а тепер окрема десантно-штурмова бригада давно стала одним з важливих символів Миколаєва. І саме цього тижня військовій частині виповнилося 37 років. Волонтери, громадські діячі та представники влади прийшли, аби привітати військовослужбовців із такою подією. 40-та окрема десантно-штурмова бригада створена 1 грудня 1979 року. Основним її завданням було охороняти південні кордони тоді ще Радянського Союзу. Після здобуття незалежності військовослужбовці присягнули на вірність українському народу. У 1990-ті повітряно-десантну бригаду перетворили на 79-й окремий аеромобільний полк, нині десантно-штурмова бригада. Через події останніх 2 років, у 2014-му та 2015-му, день народження частини не відзначався. Особовий склад навіть вражений тим, що сьогодні у нас вихідний день. І що ми відмічаємо свято день народження частини. Потрібно відновити, не зважаючи на те, що ми і зараз виконуємо завдання, але потрібно даний день завжди святкувати, тому що це наша історія, це наші істоки. Привітати військовослужбовців та керівництво бригади з'їхало чимало гостей. Это день рождения любимой, родной, на самом деле родной бригады. А помочь, чем хотелось бы, так стараемся помогать постоянно. Вон ремонт начали, наконец-то, как бы договорились, начали наконец-то ремонт. Вот. А эмоции, какое-то полудетское ощущение восторга от того, что действительно любимые, действительно родные, действительно дорогие люди, вот у них действительно сегодня праздник. Це свято у нас не святкувалось вже 2 роки. І сьогодні ми бачимо, що частина стає кращою, інфраструктура стає кращою. І саме найголовніше, що бійці виглядають впевненішими, вони відчувають, що держава почала про них думати. І всі ці там 20-25 років, за які армію нашу вбивали, після цих 25 років вона почала відроджуватися. На честь знаменної події десантників нагородили орденами і медалями міністра оборони України, начальника Генерального штабу, командувача повітряно-десантних військ. Також подяки та грамоти від керівництва бригади отримали всі ті, хто допомагає частині і загалом військовим у цей нелегкий для нашої країни час. 79-ка – це вже бренд. Бренд города, да, то да, Николаев город Корабелов, с одной стороны, с другой стороны, за эти несколько лет, с одной стороны, к сожалению, да, в силу этих обстоятельств, но тем не менее, 79-ка действительно уже бренд, это легенда Николаева, это его душа, это вот такое неутомимое сердце. Дай Бог, чтобы у них были только учебные стрельбы, только учебные операции, и чтоб все вернулись живыми домой. Всех с праздником. Аби створити святкову атмосферу та віддати шану нашим захисникам, учасники кращих творчих колективів Южноукраїнська привезли військовослужбовцям концертну програму. Для Олександра Ревенка, заступника командира 2-го десантно-штурмового батальйону по роботі з особовим складом, сьогоднішнє свято як день народження рідної людини. Попри стереотип, що десантники – дуже серйозні люди, чоловік жартує та посміхається. Де б ми не знаходилися, чи на передовій, чи в пункті постійної дислокації, почуття гумору у нас ніколи не залишає. І
для того, щоб розрядити ситуацію, будь-який засіб дуже для цього підходить. Ми, як, ну, десантники – це не угрюмі люди, от, а люди з досить високим почуттям гумору. Ну, без цього ніяк, особливо в зоні бойових дій. Повірте мені, це дуже важливо. На честь свята особовий склад відпустили у звільнення – відпочити. А вже наступного дня, як завжди, бійці продовжили нести службу та захищати нашу батьківщину. Катерина Лисюк, Руслан Іванов, крапки над «і». В прямому ефірі ви дивитесь «Крапки над «і». У Миколаєві відкрилась унікальна виставка непрофесійних фотографій із зони АТО. Більше 300 знімків показали життя наших воїнів там, на фронті. Знайти, де саме відбудеться відкриття виставки, було нескладно. Біля входу у виставковий зал, попри морозну погоду, групи цивільних та військових. Невелика експозиція захисного обмундирування та зброї від військової частини Національної гвардії. У самій залі цікавого не менше. Біля 300 фотографій людей, техніки, зброї та понівечених ландшафтів населених пунктів. Кожна фотографія, вона дійсно такий згусток енергії. То есть есть и боль, и грусть, и гордость, и веселье. Тут все эмоции, которые возможны, они тут представлены. Когда родилась идея, и мы озвучили эту идею, что называется, дали клич, то уже поток фотографий пошел, что называется, отовсюду. Буквально вот последняя фотография, по-моему, еще приходили вчера, тут уже все было готово, но на ходу ребята распечатывали, розвішували. Однією з причин створення цієї виставки стали періодичні закиди в інтернеті щодо реалістичності знімків з зони проведення бойових дій. Деякі вважають, що більшість цих фотографій – постановочні. І, може бути, це підтолкнуло, не знаю. Ну, от, як родилась ідея зробити фотовиставку, то, що називається, народною, більш живою, тобто це в якомусь сенсі унікальна фотовиставка, тому що абсолютно всі роботи, представлені тут, вони не професіональні, це все роботи із личних фотографій, з личних архівів ребят, учасників АТО, волонтерів. Да, може бути, професіональні фотографії, вони якось зроблені правильней, но мне кажется, эти фотографии, они, что называется, живые, потому что каждая фотография, она прошла с бойцом все то, что прошел он. Унікальність виставки у тому, що всі експонати надані з особистих архівів військовослужбовців, учасників АТО та волонтерів. Всі знімки зроблені на мобільні телефони та непрофесійні фотоапарати. Загалом люди надіслали кілька тисяч фотографій, але для виставки відібрали лише трохи більше 300. Учасники АТО та волонтери допомагали і у оформленні. Приносили так звані сувеніри – шеврони, стяги, жилети, каски та навіть протикумулятивні екрани. До тех пор, пока на территории Украины происходят военные действия, боевые действия, и гибнут лучшие сыны нашей страны, эти выставки актуальны, они являются напоминанием николаевцам, украинцам, того, что сегодня, кроме нашей действительности, в которой мы все живем в спокойном мирном городе, существует еще и другая действительность, в которой люди покинули свои дома, в которой люди гибнут, и в котором есть жестокость и несправедливость. Видела сегодня детей, которые рассматривают шевроны, которые рассматривают эти, ну это в том числе воспитание нашей молодежи, наших мальчиков, как будущих мужчин, как будущих защитников Родины, воспитание в любви к Родине и такого действительно мужского поведения. Залу умовно розділили по військових частинах, бригадах, підрозділах та батальйонах. В одному з умовних секторів зали представлені фотографії волонтерів. Волонтеру тяжело не переоцінити, тому що, наприклад, в 14-му році доволі тяжело, наприклад, в 14-15 році було взагалі представити без волонтерів. Це іменно було, скажімо так, одно із составляючих, как ядро, да, там украинская армия, это одно из составляющих того, что на чем держалась армия. У меня такая самая смешная история, когда до меня приехала девочка такая на Пежо, такая на каблучках, такая с писклявым голоском, и таким каже: «Людочка, скажите, пожалуйста, вам нужны колеса на БТР?» Це було у 14-му році, я на неї витащила очі, думаю, звідки цього божого одуванчика колеса на БТР?
Я говорю, так, треба. Я позвонила в 79-ту бригаду, говорю, нам потрібні колеса на БТР. Ну, ви зрозумієте, що це таке? Колеса на БТР в 14-му році. О, а вони, так, каже, якщо учитувати, що у нас 43 БТР роззуті, то колеса нам потрібні. Ну, ці колеса я привезла до двох ночі в бригаду, вже їх згрузила. І вранці, думаю, я була вихідна. Ще, тут такий телефон, нас так дзвонить. Думаю, треба брати трубку, беру. Мені кажуть, алло, добрий день, ви волонтер? Я говорю, так, я волонтер. Вони, я говорю, а вам самоліти потрібні? І я думала, що це просто хтось на мене пожартував. Ну, потім я з просуння не розуміла, що мені треба робити з цими самолітами. Я знов дзвоню в бригаду, вони просто з мене сміються і кажуть, де ти їх взяла зранку. Учасник АТО з позивним «Хан», який щойно повернувся з війни, радіє, що встиг на відкриття. Адже на стенді його рідного полку «Київ» чимало його особистих фотографій. Боєць із задоволенням розповідає, де кожна з них була зроблена, а також згадує моменти, що гріють душу. Когда приезжаешь с передовой на пару часов или с позиции приходишь, и тебе кто-нибудь из друзей, когда приезжают волонтеры, кто-нибудь из друзей оставляет кусочек шоколада. Это самые вкусные моменты в твоей жизни, самые сладкие получается. Или когда приезжаешь домой на ротацию и встречаешь свою семью, своего сына, собаку любимую. Это самые моменты. Они греют душу, и то есть ты едешь туда со спокойной душой, и ты понимаешь, что тебя дома ждут. Чоловік вважає задум виставки дуже доречним і неймовірно важливим зараз. За його словами, багато людей навіть гадки не мають, що там відбувається, для чого те все. Як ти, будучи раніше на гражданці, працюючи барменом, збираючись відкрити свій ресторан, все бросаєш, йдеш на війну і знаєш, що ти можеш там погибнути. Тобто, ну, для них це дуже тяжело зрозуміти. Тобто, нужны такі, щоб люди, другі з гражданки, розуміли, що там відбувається. Тобто, не завжди доходить та інформація, яка там дійсно є. Виставка фотографій з війни працюватиме у Миколаївському муніципальному виставковому залі до 10 грудня. Катерина Лисюк, Андрій Заворотній, крапки над «і». Всі полюбляють відпочинок у лісі, але далеко не всі вважають за потрібне прибирати за собою. Ініціативній групі, яка називає себе в соцмережах «Матвіївський ліс», таке ставлення до природи не подобається. Тому активісти вирішили з ним боротися. Про способи та результати боротьби розповів один з найактивніших волонтерів, захисників природи Сергій Савченко. Житель Матвіївки Сергій Савченко полюбляє активний відпочинок. Особливо в теплу пору року залюбки сідає на велосипед та вирушає до лісу. Задоволення, яке він мав би отримувати від поїздки, кожного разу псується від побаченого. Інші візитери, мабуть, думають, що їх сміття прикрашатиме ліс. До того ж, Сергія та деяких жителів мікрорайону дістали, що серед насаджень триває промисловий видобуток піску. Ми попытались закрити эту тему, у нас удачно это получилось. І нам просто жалко було відпускати таку сплочену групу підтримки, і ми плавно перейшли на проблему екології, проблему мусора в окрестностях Николаєва. Ну, так вийшло, що з одним поборолись успішно, а з вторим немного складніше виходить. Тому що це наш такий менталітет, зі свого двора викинув 10 метрів, тебе вже це не хвилює, твій мусор. Вот. І ми намагаємося розкачати ситуацію, і вполне можливо, що, я думаю, лет через 5-10 нам це вдасться. Привчити людей не залишати після себе сміття важко, але ініціативна група над цим працює. Інша справа – оголошення війни тим, хто створює в лісі та поруч із ним стихійні сміттєзвалища. Волонтери обрали незвичайний метод, але доволі ефективний. Прецеденту повернення побутового сміття на те ж саме місце ще не було. Мы там сортируем свалки, ищем хозяев, возвращаем мусор хозяевам, которые выкинули его на природе. Но без поддержки власти, без ее ресурса, без изменения закона, я думаю, что у нас ничего не получится. Вы даже не представляете, как. От ксерокопии паспорта до семейных фотографий, до детских тетрадей, чеков там всевозможных с фамилией. Вот. Находим, делаем клич на Facebook, нашей странице «Матвеевский лес», и организованно возвращаем это все дело. Если есть хозяин, ну, возвращаем, говорим, вы потеряли. Если иногда бывает нет хозяина, просто возвращаем лопатами через забор.
Ну, а по-другому никак. Ініціативна група та інші небайдужі до долі Матвіївського лісу у Миколаївці прибрали кілька стихійних сміттєзвалищ. Втім, за словами Сергія Савченка, це сизифів труд. Дачники по-прежньому підписані на вивоз мусора. Тобто з 2300 участків, там, по-моєму, участків 500 тільки охвачені централізованим вивозом мусора. Ну, все по-прежньому там так і залишається. Там. Може, не в таких масштабах, тому що те, що ми брали, скопилось 10 років. Вот. А, ну, пока я не вижу таких особых результатов, честно. Мы, единственное, что мы сплотили вокруг себя общественную группу общественников, да, которые вливаются в другие проекты экологические, там, Евгения Лютера, там, с Кимбургской косы. Ну, я не вижу, то есть, для, мы, ну, масштабно мыслим, и поэтому, изменив ситуацию вот только в одном месте, то есть, я считаю, что это не победа. Влада має зробити покарання за подібне ставлення до навколишнього середовища жорсткішим, впевнений Сергій Савченко. Втім, поки очікувати це марно. Природа – останнє, що може цікавити можновладців. Основна проблема свалок – це частний сектор, це раз, а второе – це грузовики, які безконтрольно сипять будівельний мусор, як угодно, бытовий, який заказують. У нас був проєкт точка выгрузки. Мы загружали в строительный мусор GPS-трекер, в бытовой мусор, заказывали ЗИЛ по газете и то есть, отслеживали, куда он выкинул этот ЗИЛ. Оказалось, что там он проехал 2,5 километра, высыпал с одной свалки нелегальной стихийной на другую. Ну, результат, он, по-моему, был, водитель оштрафован на 1300 гривен, но свалка так и не убрана. То есть не было ни учета экологами загрязнения, скажем, площади. Не було ні судебних каких-то ісків к этому водителю. Незважаючи на певний песимізм Сергія, у нього є бачення, як боротись за чистоту природи. А тому подумайте дуже добре, перш ніж викинути сміття в Матвіївському лісі. Марія Савицька, Андрій Заворотній. Крапки над «і». Наш гість сьогодні Денис Барашковський, волонтер, а також, хоча про це дещо згодом, організатор першого всеукраїнського турніру «Хоробрість серця». Денис, в понедельник, да, если не ошибаюсь, день волонтера, это уже официальная дата. Да. 5 числа празднуется. Да. Нужен ли такой праздник? Ну, конечно, надо напоминание для людей, чтобы мы все могли собраться, сверить часы, проговорить какие-то вопросы с руководством области, города, выбрать, конечно же, какие-то приоритеты, потому что есть первостепенные проблемные вопросы, где без власти очень сложно. Есть второстепенные, которые мы, в принципе, самостоятельно двигаем и так. Конечно же, нужно и встречаться, и в хорошем смысле нужно поощрять людей, которые делают, в принципе, без всяких на то умыслов, но исходя из того, что люди тратят, прежде всего, свое время, вот, служат общей цели. Конечно же, с позиции власти это в качестве поддержки, внимания, эти все благодарности, организации, они очень важны. Ты сам почему занялся волонтерством и в какой сфере конкретно? Потому что идет война. Тут и больше говорить-то нечего. То есть мы с самого начала собирали машины с продуктами, с вещами, когда все это было хаотично, когда не так было мощная поддержка Министерства обороны и продуктам, и питаниями, и бронежилетами, и касками. Мы активно в этом участвовали. А потом это постепенно переросло в более целевые точечные программы, которые мы взяли под контроль организации, в которой я состою. Вот. Это мы тогда занимались помощью военнослужащим восстанавливать документы. Ряд котлов был, и очень много было представителей с нашего города, ребят пострадавших, у них просто десятками, десятками в 2014-2015 году мы организовывали, пытались наладить с миграционной службой, и слава богу, мы наладили, отрегулировали, и они получали паспорта, военные билеты и водительские права в том числе очень быстро. Потом, не потом, а параллельно создали рабочую группу в городе Николаеве, с нашим участием, по нашей инициативе, по выдаче земельных участков для военнослужащих. Город Николаев первый в Украине по количеству выданных земельных участков. На сегодняшний момент их 851. В Украине этот город действительно на первом месте. И при бывшем мэре Грантурии Юрисовиче и при нынешнем Александре Федоровиче Сенкевиче активная помощь городских властей дала какой-то, ну, положительный посыл для военнослужащих, они увидели какую-то, ну, заботу, и это важно.
И, естественно, конечно же, я один из создателей волонтерского поста на автовокзале. Это уже на всю Украину известны, их всего 7 в Украине, известные места, где все военные, все военнослужащие, все ребята могут, проезжая, получить максимум помощи. У нас в Николаеве 2 поста на ЖД вокзале. Ирина Абрамова, вот, со своими девчатами, с ребятами на автовокзале мы. Вот, и по Украине, в Днепре, в Харькове, в Киеве, в Одессе созданы такие же волонтерские посты. Сегодня все еще чувствуется необходимость, да, потребность волонтерской помощи. Насколько она сегодня остро чувствуется? И чувствуется ли, что общество готово продолжать поддерживать? Ну, помощь немного меняется. Меняются форматы. Люди переходят из хаотичной в системные форматы, потому что, общаясь с военнослужащими, мы понимаем, что необходимо точно и конкретно. Улучшилась, естественно, работа Министерства обороны и в формате питания, и в формате обеспечения формы и так далее. То есть, но остаются, конечно же, важными вопросами разного рода, я просто не буду называть штуки, которые необходимы на передовой. Ну и, конечно же, когда едут там девчата или ребята, ну, конечно, они с собой привезут что-то вкусненькое, что-то сладенькое, к чаю и так далее. То есть, ну, помощь становится более предметная, более точечная. И я вам скажу, что волонтерство будет, это, я общаюсь с этими людьми каждый день, я сам занимаюсь волонтерской деятельностью, их уже никто не сможет им запретить это делать. Это уже их стиль жизни, это уже их дух, это состояние души. Я сейчас говорю не столько о тех, кто помогал и наверняка будет продолжать. Я говорю о том, как реагирует сегодня общество, те же предприниматели, те же рядовые граждане. Вот, осознают ли они, что помощь все еще нужна? Ну, осознают, но при этом есть определенная усталость у людей. Они не видят какой-то выхода. То есть нет... Ну, скажем так, знаете, как когда идет война, мы видим, меняется граница туда-сюда, да, то есть какие-то победы, есть поражения. У нас такое состояние, что и нет поражений, но приходят 200-е, и приходит горе в семью. Поэтому, то есть, здесь очень важен, конечно же, качество и подходы самих волонтеров, потому что, как и везде, есть люди нечистые на руку, что также влияет и бьет по имиджу волонтеров, да. Ну, поэтому очень важно делать свое дело очень честно и, самое главное, прозрачно. И я уверен, что закончится война, эти люди, которые нашли себя в объединении вокруг себя ради идей, они себя смогут реализовать в других проектах. Вот вы сказали о том, что не закончено, не чувствуется результата. Я вспомнил, когда мы часто в 2014-2015 году часто встречали десантников на ротации возле 79-й бригады. Один из них, вернувшись оттуда, сказал, описывая ситуацию, по-моему, это была зима, начало 2015 года, мы как будто, говорит, вот решили лужу перейти, а потом передумали и остановились посредине. Говорит, и не туда, и не обратно. Вот это он так описывал ситуацию на тот момент, да, я думаю, на сегодняшний тоже. Что касается волонтерства, еще до свята, власне, с якого мы почали, свято, ну, нехай це буде День волонтерів, не обов'язково так бучно святкувати, але це день, в який ми маємо подякувати усім волонтерам. Напередодні в обласній державній адміністрації саме волонтерів і вітали, і зараз можемо разом пригадати, маємо відеосюжет. Подяки від голови Миколаївської облдержадміністрації Олексія Савченка отримали волонтери з міста та області. Серед них – колективи громадських організацій та соціальних установ. Основна діяльність запрошених – постійна підтримка бійців української армії. Для багатьох волонтерів проблеми війни стали особистими, а бажання допомагати – призначенням життя. Саме такими і стали співзасновники громадської організації «Об'єднання дружин та матерів військовослужбовців «Оберіг» Нелі Яровенко та Ольга Малярчук. Важливою частиною допомоги військовим є робота Миколаївської психологічної кризової служби. Цей колектив намагається зробити комфортним життя людини, яка побачила жахіття сучасної війни. До нагороджених колективів долучились автовокзал «Миколаївський пост» та волонтерський пост «Миколаїв ЖД». Саме завдяки їм наше місто увійшло в трійку перших, хто облаштував фізичну та правову допомогу для бійців АТО на території пасажирських станцій. За екологічну безпеку та відновлення Кінбурзької коси подяку від Олексія Савченка отримав благодійний фонд «Нова Гілея». За постійну важливу роботу для різних категорій населення
населення відзначили подяками Миколаївський обласний благодійний фонд сприяння дітям та Очаківську районну громадську організацію «Джерело». Отримали подяки окремі волонтери Олена Дяченко, Сергій Савченко та Олена Якимчук. Ну, ось так це було на офіційному рівні. Напевно, не всі отримали нагороди, і не про всі з них ми змогли розповісти в сюжеті. Ось у Дениса є теж, що показати. І розказуєш тут. Це награда від 79-ї бригади. В этот же день, когда и вечером нас награждали наш волонтерский пост автовокзал, подяка это губернатора, нас наградили 79-я. Очень прекрасная награда, она будет храниться на посту. И в дальнейшем, конечно же, она попадет в музей, когда мы решим, в каком музее будут находиться все наши шевроны, все флаги, все подарки от военнослужащих и губернатора, и мэра и так далее. Ну и давай теперь перейдем ко второй теме. Собственно, изначально именно из этой темы ты и стал нашим сегодняшним гостем в большей степени. Расскажи о турнире, откуда взялась инициатива, что вы планируете, кто будет участвовать? 10-11 декабря, 10 точно будет полный день, в зависимости от количества приезжих деток со всей Украины. Будет проходить первый всеукраинский турнир по греко-римской борьбе «Хоробрі серця» памяти Петра Барашковского. Это официальное название, поэтому мне нужно точно ему дать статус. Это турнир в честь моего брата, который известный спортсмен был в Украине. Он был и волонтером, он и помогал нам очень сильно. Вот плакат зрители могут видеть на экране, да. Его убили в начале года. И я со своими друзьями, с тем, кто занимался борьбой, он чемпион Украины по греко-римской борьбе, мастер спорта. Вот в память о нем и во имя будущих поколений, чтобы детки нормально развивались, нормально боролись, не чтобы были к чему-то стремились, и видели перед собой, да, то есть какой-то нормальный положительный опыт, поддержку людей, мы организовали этот турнир. Я отдельно хочу поблагодарить директора ДЮСШ номер один Васильева Константина Владимировича. Мы с ним проработали полгода по организации регистрации этого турнира. Могу вам сказать одно, я разговаривал с президентом Федерации греко-римской борьбы, такого турнира в Николаеве давно не было по уровню подготовки. Вот. Что для меня было самое главное, это чтобы детки, турнир детский, то есть там будут 8, 10, 10, 12 лет, две категории. Что для меня самое главное, это чтобы детки почувствовали внимание. Вот. Мы с вами знаем, что спорт сейчас предоставлен, спортсмены предоставлены сами себе. Они ездят, оплачивают маршруты, чтобы куда-то поехать в какой-то регион, оплачивают проживание, оплачивают питание, да? Получают какие-то грамоты. Мы этот турнир проведем таким образом, что детки-победители, а в борьбе получают награды 4 человека, первое место, второе и 2 третьих, третье, четвертое. То есть 4 приза. А категории? По 12 категорий. То есть я вам могу сказать одно, что подарков будет несметное количество. Начиная от фирменных футболок двух цветов, вот, кончая походами в мультиплекс, в кинотеатр, будет масса-масса разных кульками подарков от компаний-партнеров, они есть у нас, да, вот, до нескольких довольно-таки дорогостоящих индивидуальных подарков от компании тоже, которая будет, она у нас будет партнером. Не хочу прямо все подарки, да, там рассказывать и там все. Но я могу вам гарантировать, и при поддержке Александра Федоровича Сенкевича и Виктории Викторовны Москаленко, то есть турнир будет на очень хорошем уровне. Вход бесплатный, пожалуйста, приходите, получайте удовольствие. Если у вас есть детки, спортсмены, борцы, тем более, конечно же, они пусть участвуют и получают классные призы. Город Николаев, я вам уверен, я вам гарантирую, будет больше уделять внимание греко-римской борьбе. Это олимпийский вид спорта, и надо поднимать авторитет наших молодых деток и спортсменов. И авторитет Николаевской области, как области, которая ни одного известного в мировом рейтинге борца, да, создала. И мы будем тоже к этому приобщаться.
Ну, судя по тому, что 12 категорий и 4 награжденных, это достаточно масштабный получится турнир. Подобные у нас проводились, проводятся ли сейчас? Подобный турнир проводился последний в 2012 году или в 2011 году в памяти Черновола. Всеукраинский. Всеукраинский турнир. Вот. Более вот сейчас за 4 года, то есть никто подобных турниров не проводил. И я вам скажу больше, мы уже знаем, что у нас есть предложение на следующий год из других стран, и мы уже подумываем, еще не проведя этот, знаете, как, но уже есть планы о том, чтобы этот турнир переводить в формат международного. Но не будем загадывать. Давайте проведем этот, хорошо, дай бог без травм, и пусть как можно больше деток побеждают и приезжают побеждать. Мы будем только рады. Призов на всех хватит. Планируете сделать его традиционным? Однозначно он будет традиционным, и цифра номер один, что это первый, и, конечно же, он будет традиционным и ради наших деток. У меня тоже сын сейчас ходит на греко-римскую борьбу, и в память о достойных людях. Николаевщина. Еще раз даты. 10-11. 10 это полный день декабря, в субботу в трудовых резервах, в Солянах, плавбассейн раньше назывался, да? Вот с 10 утра до 6 вечера полный день, в зависимости от, у нас больше 200 деток должны приехать. Поэтому посмотрим, если мы управимся, мы закончим в первый день. То есть гарантированно, по крайней мере, один день? Полный день гарантирован, то есть, и я вам скажу, что, ну, открою маленький секрет, мы приобрели 100 идентичных футболок, вот, с логотипами турнира 50 желтых, 50 синих, да. И все детки будут одеты, победители, в эти футболки. Вы себе просто не представляете, какое это будет счастье победителей с кучей медалей, с кучей подарков, да, то есть на память получить такую фотографию, такие подарки. Приходите. Спасибо, удачи вам, удачи спортсменам. Спасибо, что сегодня приняли участие в передаче. Ви дивитесь крапки над «і». На Миколаївщині, як і по всій Україні, триває процес децентралізації. Протягом цього року утворено вже 19 громад, в яких всередині грудня, тобто зовсім незабаром, відбудуться перші вибори. Втім, ці громади можуть не отримати всі державні преференції, адже лише дві з них відповідають затвердженому Кабінетом міністрів перспективному плану. Про успіхи громад та проблеми, з якими вони можуть зустрітись, говорили сьогодні під час круглого столу. Ініціатори його проведення – громадське об'єднання «Фонд розвитку міста Миколаєва». Фонд спільно з обласною державною адміністрацією та обласною радою реалізує проект, направлений на формування спроможних територіальних громад. Главная наша цель именно, чтобы села в этих спроможных территориальных громад чувствовали себя комфортно и люди в этих. И мы уже проводили серию семинаров, тренингов, была у нас летняя школа, весенняя, осенняя школа. Мы на них останавливались на вопросах именно спроможных громад, использования механизма демократии участия, финансовых, плановых, бюджетных отношений. И в ходе семинаров в вас возникло очень много практических вопросов. Сьогоднішня зустріч покликана перевести теоретичні знання у практичну площину, знайти дієві рецепти, як працювати далі ефективніше. Михайло Золотухін зазначив, що до реалізації реформи долучаються також міжнародні донори, які допомагатимуть з інвестиційними проектами. Втім, перш ніж говорити про ефективність і залучення грошей, в тому числі державних, треба вносити зміни у перспективний план. В області лише дві громади відповідають йому – Галицинівська сільська та Баштанська міська, а є і білі плями. В Миколаївській області є свій план, прийнятий торік в червні, відразу прийнятий на всю область. Не гірший, а може найкращий в Україні, з огляду на хрестоматийність дотримання вимог методики формування спроможних територій, затвердженої Кабінетом міністрів. Залишилось у нас в цьому перспективному плані дві білі плями – це Вознесенський і Новобузький райони. Уряд не погодився з варіантом формування громад щодо цих двох районів. Наразі є бачення, відбулось багато процесів, які дозволять обґрунтувати картину об'єднань по цим районам зараз. Згідно закону, тільки ці громади – Галицинівська та Баштанська – мають право на всі державні преференції. Громади
відповідно до чинного законодавства, виходять на прямі міжбюджетні відносини з державним бюджетом, виконують повноваження, визначені законом та бюджетним кодексом, як для міста обласного значення. Склад доходів бюджетів цих об'єднаних громад значно збільшується, повноваження і відповідальність на щабель зростають. Вони також претендують на кошти державної субвенції відповідно до закону і бюджетного кодексу України. Але враховуючи принцип добровільності, інші утворені громади теж мають право на життя. Для цього треба внести зміни до перспективного плану. До виборів на територію об'єднаних громад, які відбудуться 11 та 18 грудня, запланована ще сесія обласної ради, що розглядатиме саме це питання. На який предложимо депутатам, щоб всі 19 общин, які йдуть на вибори, щоб вони всі були включены в перспективный план, и чтобы они все получили возможность выхода на прямые межбюджетные отношения и получили все те дополнительные возможности, которые с этим связаны. Після виборів в громадах розпочнеться копітка робота, говорить В'ячеслав Бонь. Тому круглий стіл, проведений сьогодні, має дати відповіді на багато питань. Всім вам, крім того, щоб отримати повномочия, треба буде розуміти, якими користуватися. Вам треба буде заново з нуля відстраювати ваші структури. Вам треба буде вистраювати систему предоставлення адміністративних услуг, систему предоставлення комунальних услуг. На сьогодні Миколаївщина за динамікою створення об'єднань друга в Україні після Житомирщини. Втім, залишається ще достатньо громад, які не розпочали процес. Наступний рік може стати останнім, коли об'єднання триватиме на добровільних засадах, тому варто прискоритись, аби держава не взяла на себе ці функції. Історія України дуже насичена, але, на жаль, геть мало вивчена. І про це ми щодня дізнаємося додатково. Національний форум «Пленер. Українське державництво в образотворчому мистецтві» на прикладі творчості Ніла Хасевича відбувся нещодавно у Рівненській області. Протягом тижня у заході брали участь художники, мистецтвознавці, культурологи, журналісти з різних куточків України, зокрема і з Миколаєва. Творчий доробок Ніла Хасевича є прикладом мистецтва спротиву, яке розвивалося в період Другої світової війни і після. Роботи українського художника є в багатьох приватних мистецьких колекціях світу. Але українці про творчість графіка європейського рівня дізналися лише кілька років тому. Ніл Хасевич народився 25 листопада 1905 року на Волині. Коли йому виповнилося 14 років, сталася трагедія. Переїзд біля села Оржів, він не охороняється. Коні злякалися, коли машиніст подав звуковий сигнал, кинулися під поїзд. Загинула мама Ніла Хасевича, загинув їздовий, а Нілу Хасевичу відірвало ногу, ліву ногу вище коліна. Ось ця трагедія. Він виживе, молодий організм, він збереться силами, він виживе, він сам собі зробить протез, з яким буде ходити все життя. Власниця залізниці виплатила компенсацію за нещасний випадок. За ці кошти Хасевич вступає до Варшавської академії прикладних мистецтв. Графічні роботи Хасевича експонувалися майже на 40 виставках у Берліні, Празі, Чикаго, Лос-Анджелесі. Художник нагороджений багатьма престижними міжнародними дипломами. В 1932 році він під час однієї з виставок він за картину «Прання» отримує дуже великий гран-прі. Отримує, і поляки йому дають приз 500 злотих. За 500 злотих тоді можна було купити півстата корів. Коли в академії усвідомили потенціал Ніла Хасевича, йому поставили вимогу прийняти польське громадянство. Він свідомо відмовився. Шлях у велике мистецтво був закритий. Митець змушений повернутися додому, так і не отримавши диплом художника. Працював учителем, бухгалтером, займався громадською діяльністю, був мировим суддею, працював у редакції газети «Волинь» із Уласом Самчуком. Навіть під час війни мав декілька виставок. Його екслібриси, його мала прикладна графіка, вони стали певною мірою класикою української графіки. Вони бездоганні не тільки в технічному аспекті, вони мають чудову композицію, вони мають дуже цікаве інтелектуальне наповнення. Війна змусила Ніла Хасевича змінити життя. У кінці 1942 року митець переходить у підпілля. Вступає до лав УПА, щоб протистояти пропаганді двох імперій – гітлерівської та сталінської. 10 років він жив і творив у підземних бункерах, був куратором мережі підпільних друкарень. Ось у такій Криївці при світлі газової лампи геніальний Ніл Хасевич творив свої шедеври. Умови для праці були важкими – старезний друкарський верстат, хронічний брак матеріалу.
На жаль, йому не вдалося розкрити всю повноту свого таланту, тому що треба було займатися справами військовими. Але як для сучасного українства в обставинах війни з московським агресором, це є принциповий такий приклад для всіх нас, скільки може зробити одна людина для того, щоб мобілізувати дух. У 1951 році твори митця потрапили до делегатів Генеральної асамблеї ООН. Їх надрукували в альбомі «Графіка в бункерах УПА». Оприлюднення цих творів на Заході спричинило гоніння за художником і його фізичне знищення в 1952 році. Так, вбився Ніла Хасевича живий сьогодні. Він проживає в місті Рівно, це вже пенсіонер, йому близько 90 років, Борис Стеклер. Він керував операцією по знешкодженню Ніла. Тому що коли в 1949 році перші листівки Ніла от такого характеру, де показував, що на Західній Україні йде війна, попали під двері делегатів Генеральної асамблеї ООН, то з Москви прийшло чітко вказівка знищить. Ніл Хасевич міг би жити за кордоном, виставлятися в провідних мистецьких салонах. Він знав, що там його визнають як митця, але відчував себе потрібним в Україні. І за свій вибір заплатив життям у Криївці на Рівненщині у 47 років. У тому ж віці не стало Тараса Шевченка і Василя Стуса. У нього був шанс. Йому дарували шанс, сказали, давай ми тебе переправимо на Захід з твоєю освітою, з твоїм знанням, з твоїм вмінням, з твоїм досвідом. Ти там виживеш. Він відмовився. Він свідомо вибрав таку дорогу, щоб присвятити себе дійсно боротьбі за незалежність України. Творчий доробок Ніла Хасевича майже втрачено. Декілька унікальних робіт передали до музеїв із архівів СБУ. Ті матеріали, які нам Служба безпеки України передала ще в 1990-х роках, але, скажімо, і в подальші роки так само були передачі, то це і великий блок його графічних робіт, це ті оригінали, ось, якими ми гордимося. Ну і так само це і, наприклад, бофони Ніла Хасевича, тобто грошові знаки оригінальні, які він розробляв. Постать Ніла Хасевича уособлює опір загарбницькій політиці, що переслідувала українців у всі часи. Його творчість – спротив насиллю як такому. У цьому переконалися і учасники Всеукраїнського форуму «Пленеру», що організували в Рівному. Побачивши оригінальні розміри і зрозумівши, що саме зображення має менше зернякової коробки, а настільки майстерно, тонко виконане, це вражає неймовірно, це заставляє переосмислити свою творчість і показує орієнтир, на що стрімитися, до чого прагнути і в яку сторону розвиватися. Такі маленькі портрети, вони є таким провінцем серед великого моря зла, крові і ненависті один до одного. І це дуже добре, що були такі люди, які творили таку красу, піднімали нашу націю на щабель вище. Якби не було Ніла Хасевича, то не було б цих наших побуджень до осмислення сьогодення. Унікальний у багатьох аспектах творчий доробок Ніла Хасевича нині стає відкриттям для українців. Тетяна Бакоцька, Микола Штемпель, крапки над «і». І наостанок про новини спорту. Хоча подія, яка відбулася у Миколаєві в суботу, доволі масштабна та цікава. Міжнародний чемпіонат зі змішаних єдиноборств «Воїни світу». Відовищне та довгоочікуване дійство зібрало до спортивного комплексу «Надія» понад 1000 глядачів. Бійці з 6 країн, 11 боїв, перемоги та поразки, надзвичайні емоції та враження для глядачів на турнірі «Воїни світу». Організатори змагань з професійного ММА, спортивний клуб «Fight House» та Федерація змішаних єдиноборств «Mix Fight Promotion». Нам приїхали ребята з Туркменістану, приїхали ребята з Білорусі, звісно, з України і нашого любимого рядышком, знаходящегося Молдови. Сьогодні вас чекає 11 поєдинків, один з них буде по боксу. Я думаю, це одне з найяких мероприятий в цьому уходящому вже году. Ми чекаємо від цього мероприятия великого зрелища, цікавих нових побед наших спортсменів. И сегодняшнее мероприятие подтверждает то, что Федерация смешанных единоборств переступила на новую совсем ступеньку. Они уже стали не все украинские соревнования проводить, а уже международные. И сегодняшний турнир – это явное подтверждение этому. У восьмикутнику за перемогу в боях зійшлись представники Туркменістану, Молдови, Болгарії, Білорусі, Польщі та України.
на этом турнире выступаю впервые. Ну, как бы, спасибо за приглашение. Жду, конечно, досрочной, понятно, победы. Ну, и не без этого, что и противник себя хочет проявить. Ну, пожелаю ему, могу только ему пожелать удачи. Ожидаю красивого, яркого турнира. И хотелось бы пожелать развития, дальнейшего процветания местному промоушену. Професійний ММА – це не тільки чоловічий вид спорту. Жінки також яскраво показали себе в одному з найдовших боїв турніру. Я готувалась к этому бою. Плани большие, только надо к этому надо стремиться и тренироваться много-много, очень много надо тренироваться. В рамках турніру відбувся бій за чемпіонський пояс Mixed Fight Promotion серед спортсменів вагою понад 90 кілограмів. За этот пояс будут выступать Юрий Проценко, наш спортсмен из Николаева, получается, будет стараться выиграть этот пояс. Бой будет очень ярким, почему? Потому что ребята весят свыше 115 килограмм оба. Пришел только победить, забрать свой пояс чемпионский. Победу одержал Проценко Юрий! На видовищні змагання прийшов подивитись та повболівати за миколаївців і міський голова. Я в Николаєві підтримую не тільки дороги, підвали, криші і все, що зв'язано з інфраструктурою міста, але і також, в першу чергу, людський потенціал. А це значить розвиття людини в усіх його проявленнях. Творчество, спорт. Сьогодні ми присутствуємо на дуже класному такому спортивному мероприятии. Я предпочитаю, конечно, там бег, велоспорт, там плавание, но это мужской вид спорта, которому тоже нужно уделять внимание, как и боксу, как и любым бойцовским видам спорта. В нашому місті Mixed Fight Promotion існує вже 5 років, і за цей час турніри від всеукраїнських перейшли на рівень міжнародних. А професійні бої зі змішаних єдиноборств стають дедалі популярнішими серед молоді. Валентина Гурова, Артем Белібов, Олександр Пан, крапки над «і». Я дякую усім, хто був з нами. Нехай у вашому житті буде більше перемог. Побачимось в ефірі.